Після зустрічі Нового року в оселях хмельничан уже вирує підготовка до Святвечора та Різдва. Традиційно у ці дні люди відпочивали від важкої праці. Подяка Богу за те, що отакі дари є. І от люди колядували, люди ходили, люди відпочивали, вони ходили по родинах, вони навіщали своїх похресних, вони навіщали старих людей. Отак, то хто ж працював? Єдине, що худобі давали їсти. Нині на Хмельниччині чи не кожна родина має власні традиції відзначення Різдва. Це свято намагаються зустріти у колі найближчих людей. Збираємось з сім'єю, звісно, готуємо всі ці страви разом. Кутя, звісно. Кожен рік їздимо в село і святкуємо з бабусею, сам всією сім'єю збираємось. Всі страви, які на святвечір готують господині, пісні. Їх за традицією має бути 12. Розмаїття наїдків залежить від регіону. Якщо брати Дністер, то грибний борщ, капуста тушена, обов'язково горох, риба. Є такі регіони, де риба не кладеться, тобто суто пісне. І обов'язково кутя, узвар, калачі в деяких регіонах, клали просто такі буханці різдвяні. У хмельничан на столі у святвечір обов'язково буде кутя. Кутя – це, напевно, не тільки моя традиція, а традиція всього українського люду. Вару кутю, холодець, роблю вару вареники. Ну і так, другу сім'ї святкуємо фрукти, овочі, що є. Здавна у ці дні починають колядувати. Щоправда, в останні роки все менше. Раніше, коли був молодий, тоді, да, ходив в школу, колядували, був такий час. А зараз, на жаль, вже просто такий час настав, що ніби діти краще ходять, не краще виходить. Зараз всі двері закривають і ніяких колядників не буде. Якщо ми того не будемо робити, якщо ми будемо забувати Бога, якщо ми будемо забувати своїх пращурів, своїх дідів, бабів, то хто ми такі? Ми тоді ніхто. Без роду, без племені, без нічого. Олександра Симонюк, Юрій Старушкін, Валерій Телиховський. Новини міста.